На сьогоднішній день єдиним ефективним способом захисту від вакцино-контрольованих інфекцій є вакцинація, яка проводиться в строки. Графік предусмотрений національним календарем. Якщо дитина пропустила щеплення чергове, для неї складається індивідуальний графік, і щоб по можливості швидко наздогнати календар щеплень. Вакцинацію робимо по тому графіку, який утверджений в Україні. Всі прививки, які є в календарі, ми всі зробили. Делаем дополнительную вакцинацию от гриппа, стараемся делать каждый год, что для того, чтобы защитить нас и наших детей от инфекций. Не только нашим детям нужно делать прививки, а и всем остальным. Вы знаете, у нас осложнений не было, и, соответственно, бояться мне пока нечего. Будут, наверное, буду бояться, пока не боимся.